Ми приїхали на відпочинок на Согнефьорд в місто Лейканger Согнефьорд готель. Тут нас відпочиває група феєрія. Це вид із мого номера, з моєї кімнати. Вид на Согнефьорд. Але найкраще це вид з туалету. Тут туалет і віконечко. От. Дивіться, це все. Тут ми будемо сидіти. Ух ти, нашу палатку десь вітер забрав. Але це все вид з туалету.